Він втратив обидві ноги на фронті, але дуже хоче знов відчути радість руху. Олександр Терен із Рівного отримав тяжке поранення на Ізюмському напрямку і тепер потребує протезування та довготривалої реабілітації. Нові ноги йому обіцяють зробити за кордоном. Для цього ще потрібні майже 300 тисяч гривень. Аби зібрати гроші, нейл-майстриня із Дніпра організувала благомарафон. У чому його суть та як долучитися – далі в сюжеті. З початку Великої війни 26-річний Олександр Теран з Рівного вирушив боронити країну від російських окупантів. Взяли його в Добробат, Карпатська Січ. Там хлопець пройшов курс мінометника. Пам'ятає, як вирушив напередок. Їдучи по переораних снарядами полях, відчував, як проймає страх. Та відчуття здолати ворога було сильнішим. Поранення хлопець отримав на Ізюмському напрямку у День Незалежності України. Вирвався перший крик, мене засипало землею, бо я в окопі ж був і... Окоп досить глибокий був, його повністю не засипало. От, і я просто кричав, і такий, ну, і якийсь був гидкий запах, по-перше, там вже крові, і металу, і землі печеної, і це все перемішалося. А потім вже відчув різкий біль, пекельний біль, якийсь пекло, я думав, що це фосфор. До сих пір, я не знаю, що це було і чим вони вразили. Сашко втратив обидві ноги, але не втратив жагу до життя. Ще більшим є бажання позбутися візка. Протезування та реабілітація будуть за кордоном. Для цього ще потрібні практично 300 тисяч гривень. Зібрати необхідну суму зголосилася б'юті-майстриня із Дніпра. Каже, натрапила випадково в соцмережі на допис бійця. Народилася ідея благомарафону. Сама суть в тому, що долучитись до збору можуть всі. Це буде цікаво, типу, не лише нейл-майстрам. Комусь цікаві самі техніки, комусь цікаві саме дизайни, а хтось по просуванню сторінки, по просуванню особистого бренду. Тому ми намагалися охопити усі галузі роботи майстра. До марафону долучилося практично зо два десятки фахівців нейл-індустрії з різних куточків України, з різними навичками та різним досвідом. Розповідають про мистецтво декоративного манікюру, як готуватися до роботи, підбирати інструмент та комунікувати з клієнтом. Я буду розказувати дуже важливу тему про Інстаграм. Це зараз такий потужний інструмент для майстрів манікюру, який дозволяє заробляти, навіть можна працювати віддалено, там курси навіть свої продавати і так далі, якщо правильно оформити свою сторінку. Долучитися до марафону може будь-хто – від майстрів, які хочуть підвищити кваліфікацію, до людей, які прагнуть збагатити знання. Серед таких і Анастасія. Вона переїхала до Дніпра з окупованої частини Запорізької області. На даний момент ще майстер-початківець у нейлс-індустрії. Розвиваюся, чогось нового навчаюся. Тому я вирішила просто об'єднати приємне з корисним та таким образом допомогти людині. Благомарафон триватиме ще два тижні, до 18 листопада. Як стати його учасником – на сторінці акції в Інстаграм. Мінімальний донат – 100 гривень. Уже зібрали 55 тисяч. Кожна гривня – то крок до мрії Олександра. На всіх учасників чекають призи. Валерія Майна, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».